Павел каже Тимофею: «Ти прийняв учення від нас. Но хто учить іному і не послідує здоровим словам Господа Ісуса, то не є християнин. То є некий провокатор, некий сектант, некий розкольник, гордий, мало що він знає, но заражений страстю спорити, проводити словопрення. Він тим і погибає, йомуся видить, що він такий інтересний, но його діяння не спасають ні його душу, ні людей, бо приводять до зависти, до распри, злоречія, лукаві підозри. Так от, фініш слов Павла. Пусті спори між людьми, у котрих ум испорчений, повреждений. Эти люди чужді істини. Вони думають, що благочестие служить для прибутка. Удаляйся від таких, каже Павел. Бо найвеликое приобретення, або сказати багатство, і вдруг люди цього світа кажуть: нахватати, нагарбати, прихватизувати, захватити, украсти, захватити. І вдруг Павел каже: ні, великое приобретення у світі цьому бути благочестивим і довольним. От відповідь, чому прості люди у своїй сім'ї з маленькими доходами щасливі, радуються, обнімаються, цілуються, доживають до внуків. А є люди, котрі багаті і все мають, і вічно недовольні. Ми сьогодні видимо в нашій державі, хто є гонителі Української православної церкви. Вічно недовольні чимось. В основному багаті люди, всі гонителі церкви в Україні, або заказчики гонення – це мільйонери і мільярдери, котрі стали багатими не тому, що у Африці косили, а тому, що косили тут у нас. І благодаря людям нашим стали багаті, але тепер люди їм віруючі недобрі. І тому на них паде некое определення. То вони за те, що не мають Духа Божого в собі, вічно недовольні і вічно голодні. Іменно тот перший признак людей нецерковних. Каже Павел: ми православні добре розуміємо, ми в світ ніч не принесли. Чікся голий родив у світ. Но точно самої нечі собою не понесе. Костюмчик і тот іззаду розрізаний, щоб вдівати легше усопшого, не більше. І землі немного. А тут безбожники настільки бруться, планують собі на хоча б мінімум 500 років жити. Уви. І так, каже Павел, ми прості православні, маючи пропитання і одежу, будьмо довольні. Коли попадають люди десь у джунглях або в таких глибоких лісах, то у них виникає вопрос, як вижити. І тоді спеціально учать людей, що треба робити, коли ти остався без огня, без житла, без їди і навіть без компаса, без карти. Наше життя фактично подобно на такого чоловіка. Задача християн, взагалі любого чоловіка, в цьому світі вижити і вижити достойно. Не за счет других, а за счет власного труда, таланта і способності. Но ми знаємо, наш путь узкий, тернистий. Його критикують, з нього сміються, його нині обзивають шпіонським. Но фініш його – Царство Божоє. Амінь.